У мене є зараз на столі лежить там 10 реальних предложень, але я сижу з вами в Івано-Франківську біля будки, бо зараз я вважаю, що це важливо. Всі в Європі, в світі, вони в шоці. Вони просто дивляться і кажуть, ми тут відстаємо в Європі на років 20 від того. І де ви раніше були, ще питають, напевно, так? Міг би я прийти до тебе на кухню, там, покуховарити. Я взагалі-то дещо вмію. Я знаю, що таке буряк, але ми, типу, не їмо так багато буряків. Мені треба 80 кілограм буряка. Вони такі, у нас немає. В Люксембургі всіх буряка. Багато років інвестували в те, щоб свою гастрономічну культуру ширити світом, але це може відбутися тільки тоді, коли самі люди всередині країни споживають цю локальну гастрономію і їжу.